Виховання дітей, позбавлених опіки з різних причин, але за межами сиротинців – гостре питання для Дніпра. Зараз відкрили вже 9-й дитячий будинок сімейного типу. Батьки-вихователі, сім'я Скубицьких, підписали договір про співпрацю з містом і Новокодацьким районом, і сьогодні в них два хлопчики та дві дівчинки різного віку. Сьогодні був підписаний договір о созданні сімейного дому, тобто договір між батьками і адміністрацією. З своєї сторони, адміністрація забезпечує і гарантує виплати всіх соціальних виплат, гарантії, оздоровлення, участь у всіх програмах, привлечення на всі мероприятия, які будуть. Підтримку патронат, плюс йде соціальний супровід, соціальний і супровід наших відповідних служб. Костянтин та Олена Скубицькі допомагали дітям вже давно, ще до підписання угоди. Пара має рідну доньку, яка разом зі старшими піклується про двох братиків і сестричок. Підтримка влади – не головне у рішенні стати прийомними батьками. Подружжя живе думкою, що візьме на виховання іще діточок. Ми починали свою діяльність як волонтери при дитячому будинку міста, забула, ну не під Запоріжжям. От. І співчуття до дітей, і сопереживання їх горю натолкнуло на ту мисль, що ми можемо більше, чим просто їздити, утішати, там, бавити їх. Представники міської та районної влади завітали до нового дитячого будинку сімейного типу з подарунками та обіцянками і надалі підтримувати родину не лише соціально-психологічно, а й надавати їм повний спектр обслуговування для подібних установ. Олена Пічуріна, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.